Жителі Корсунь-Шевченківського не те, що скупатися в місцевій річці, навіть підходити до неї бояться. Розвід минулого тижня щільно вкрита мертвою рибою, а вода в ній зелена і тхне. Екологи та місцеві чиновники кажуть, це не просто наслідки спеки, а більш глобальна проблема. Репортаж Станіслава Кухарчука. Після вихідних Олександр Володимирович уперше вийшов на берег з вудкою. Каже, з появою невеличкої течії риба почала потроху прокльовувати. Але кінець минулого тижня рибалка згадує із жахом, адже рось тоді перетворилась на суцільний могильник. Куча мертвої риби. Любої, і більшої, і меншої. Ну, біла вся була річка. Так. Берег річки досі вкритий мертвою рибою. Таке явище поблизу Корсуня завжди спостерігається всередині серпня, розповідає Олег. А все через відсутність течії і цвітіння синьо-зелених водоростей. Запевняє, такого б не було, аби річку не стримував цілий каскад ГЕС, які знищують не тільки все живе, а й саму рось. Коли найнижчий рівень води, найнижчий рівень кисню зупиняють взагалі воду для того, щоб її набрати і скинути потім через турбіни, накопичити і скинути через турбіни, заробити грошей. Замулення, звичайно, теж впливає, тому що це органіка, яка накопичувалась десятиліттями, вона теж розкладається і гніє. Дві електростанції орендує приватне підприємство. Місцеві жителі спостерігають течію з ГЕС лише по 2-3 години на добу. У Корсунь-Шевченківській райадміністрації вже й не знають, як вирішувати проблему. І чиновники, і екологи кажуть, аби не загубити річку назавжди, в ній має бути хоч невеличка, але постійна течія. Але орендатори ГЕС на поступки йти не хочуть. Намагалися зобов'язати припинити скид води через турбіни, а робити скид води через шляхом підняття заставу. Він на сьогоднішній день сказав, що ні, я цього робити не буду. Вислухати позицію орендатора ГЕС нам не вдалося. На телефонні дзвінки він не відповідає. А от у Державному басейному управлінні водних ресурсів річки Рось, яке б і мало контролювати роботу електростанції, нас телефоном повідомили про вини орендаторів не бачать. Та й взагалі кажуть, вони ні за що не відповідають. Контрольних функцій у мене немає. Спостерігача, який буде спостерігати за турбіною, теж немає, не передбачено законодавством України. В Україні зараз ніхто не має права контролювати. За фактом загибелі риби поліція відкрила кримінальне провадження. Щоб з'ясувати, чи перекривалася течія на річці, слідчі намагалися вилучити журнал обліку на ГЕС. Але їх не пустили навіть на територію. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаська область.